красивий, розумний, водночас моторошний та загадковий круг. Свою назву в Україні він отримав через характерне низькотональне звучання круг, яке може виражатися по-різному. Від поодинокого гучного кру до серійного, ласкавого, майже муркаючого кру-кру-кру. Незважаючи на ряд відмінностей, більшість людей з легкістю можуть сплутати крука із чорною вороною. Через що в історичних довідках, художній літературі, кінематографі часто можна зустріти ворону замість крука і крука замість ворони. І все це через небажання глибше зануритись у світ цих прекрасних чорнокрилих істот та зрештою розібратись, хто є хто. Але, на щастя, ви є тут. Я є Грут. Я з радістю допоможу вам вирішити це одвічне питання всесвітньої важливості. Зараз починаємо. Це рубрика «Гість читає». Я авторка каналу «Культовик». І якщо вам раптом сподобається цей відеоролик, заходьте в гості і до мене. На моєму каналі на вас чекатиме окреме відео про фільм, в якому цей чорнокрилий птахун відіграв одну із ключових ролей. Так-так, круки та ворони – досить хороші актори. Крук, безсумнівно, є найбільший птах з родини воронових. Його нерідко плутають з чорною вороною, проте він має масивніший чорний дзьоб з кудлатим пір'ям, є значно важчим за неї та може досягнути до 60 см, в той час як ворона – до 40. Також від ворони його відрізняє клиноподібний або ж ромбоподібний хвостик, а хвіст ворони нагадує віяло. У крука дуже блискуче оперення з райдужними зеленими, синіми та фіолетовими відтінками, які утворені не самим пігментом, а завдяки оптичному ефекту заломлення світла. Ну, зразок веселки. Іноді пір'я мають жирний або вологий блиск. У чорної ворони таке ж оперення, але з меншим блиском, ніж у крука. Від інших воронових крука відрізняють різноманітні вокальні здібності. Він може імітувати звуки інших птахів, але особливо реалістично вміє видавати себе за ворону, чим і вводить людей в оману. А ще круки навіть здатні імітувати людську мову. Mischief, can you say hello? Hello. Good bird. Але на території України сплутати крука з чорною вороною майже неможливо, оскільки у нас зустрічається лише ворона сіра. Хіба що ви побачите грака. Але для них характерні світлі дзьобики і за розміром вони менші. У грецького байкаря Езопа є навіть байка під назвою «Ворона та круг». І найцікавіше те, що навіть Езоп, який жив у 600 році до нашої ери, розрізняв ворону та крука. Тому вірю, що і ви зможете. Містер Круг має славу одного із найрозумніших птахів у світі. Коли вчені вирішили перевірити, чи справді крук наділений інтелектом, різним птахам давали пити воду з глибокого глечика, яку вони не могли дістати дзьобом. Піддослідний крук здогадався кидати в глечик різні предмети, аби рівень води піднявся. За словами керівника експерименту Алекса Тейлора, круки здатні розрізняти об'єкти, що тримаються на плаву, і ті, що тонуть. Круки викидали гуму та пластмасу з глечика, коли бачили, що рівень води в глечику не підвищується. В Північній Америці круки зустрічаються від Аляски до південних кордонів Мексики. Вони населяють Північну Африку та майже всю Європу, за винятком рівнин Франції та деяких регіонів центральної частини континенту. Зазвичай вони оселяються на морських узбережжях, пустелях та горах, але найчастіше за все у старих лісах або великих парках. А в Україні круків можна зустріти майже всюди. Спостерігаючи за цим великим птахом, що вмостився на гілці, можливо, ви здивуєтесь, як він з неї ще не гепнувся. Це тому, що кожна лапка крука має ззаду міцний кіготь, завдяки якому він добряче може вхопитися за гілку. А його чудово розвинені м'язи ніжок автоматично стискають усі пальці докупи. Саме ці ніжки допомагають крукам бігати, шкрябати, оборонятися і, найголовніше, добувати собі харч. Круки невибагливі у їжі та задовільняються найрізноманітнішими смаколиками. Навесні та влітку з апетитом поїдають різні плоди, проросле насіння, викинуті на берег водорості, ласують комахами, червами і навіть молодими зайчатами. У період розмноження без усіляких мук совісті грабують чужі гнізда, ласуючи яйцями та пташенятами.
За мінусової температури вдаються навіть до розкопування з-під снігу пакетів зі сміттям. Та основний корм для круків – це мертвятинка. Вони швидко відшукують трупики тварин, але рідко виїдають все одразу. Тому частенько до місця їх знахідки збираються крупніші любителі дохлятинки. Тому крокам доводиться вихоплювати шматки здобичі безпосередньо із дзьобів цих дармоїдів. Вони є дуже розумними істотами і можуть по кілька днів триматися мисливців в надії підживитися їхньою здобиччю. Круки живуть усамітнено або подружніми парами, які утворюються на багато років. Гнізда споруджені з грубих гілок, всередині вимощені глиною, пухом, мохом, пір'ям та клаптями шерсті. Навесні самка відкладає до 6 блакитнувато-зелених яєць та насиджує їх протягом 21 дня, харчуючись тим, що приносить їй турботливий партнер. Молодь вилітає із гнізда приблизно через 40 днів після появи на світ. Збирається в зграї, щоб разом добувати харчі та вдосконалювати майстерність польотів. У польотах птахи виконують так звані любовні авіашоу – від запаморочливих піке до обертань навколо своєї осі. Підшукавши партнера, птахи вирушують на пошуки зручного місця для свого першого гніздечка. Поїдання мертвечини – одна із причин негативного ставлення людей до цих птахів. У 19 столітті через навмисні отруйні приманки на всій Європі багато кроків було винищено. Тільки з введенням охоронних заходів почалось поступове відродження популяції. Розвиток туризму також добре посприяв росту їх чисельності, адже залишені людьми харчові відходи для кроків є цінним джерелом харчів. Круки також дуже корисні птахи, які знищують багато шкідливих комах і гризунів, а також виконують природні санітарні функції. Тому заслуговують на цілковиту і ретельну охорону. З давніх давен люди асоціювали цих величних птахів з вісниками смерті, адже зустрічали їх на полях битв, коли ті харчувалися трупами. Через що створювалися міфи та легенди? Якщо крук поруч, то смерть, відповідно, теж. У кельтській міфології люди вірили, що богиня війни Моріган літала над полями битв у вигляді крука. Тому кельти асоціювали круків саме із війною та смертю. Водночас, в багатьох інших стародавніх народах круки є важливими духовними тваринами, які асоціюються з божеством. Наприклад, у скандинавській міфології у бога грому Одіна на плечах сиділи два круки, які були його очима та вухами. Вони відлітали і поверталися з новинами про все, що бачили і чули у світі. Навіть одне з багатьох імен Одіна було «Бог Крук». Існує казка про північні клани вікінгів, які пішли воювати під прапором крука, закликаючи силу Одіна. У християнстві ж крук – це уособлення диявола, який живиться гнилою плоттю. І на противагу білої голубки є символом гріха. До речі, назва «біла голубка» або ж «голуб миру» є неправильним. Насправді мова йде про горлицю садову. До речі, на каналі є відеоролик із детальним поясненням, чому ж саме так. Не лінуйтесь і теж гляньте. Ви, мабуть, в житті дуже часто зустрічали назву ворон і дуже рідко крук, правда? На перший погляд, дійсно, ось чорна ворона, а той, що більший, то ж ворон. Донедавна я й сама не помічала різницю, але завдяки орнітологу Вадиму Жуленку тепер розумію, вона є. Адже такого птаха, як ворон, просто не існує. Так, крук, як і сіра та чорна ворони, належить до сімейства воронових. Але крук очолює в цьому сімействі окремий, самостійний вид і ніяк не є під видом ні сірої, ні чорної ворони. То про якого ворона може йти мова? Правильна назва – виключно крук, не інакше. Вчені давним-давно розставили все на свої місця. Але, на жаль, совкові назви роками просочувались крізь сторінки нашого мовотворення. І воронів можна віднайти майже у будь-якому творі, де мова йде про цих прекрасних чорних птахів.
Уж набагато легше бездумно взяти кальку з російської та не заморачуватись. Та ну, це жахливо! Мені б дуже хотілося, щоб ми з вами краще розбирались в наукових термінах та не використовували застарілі радянські визначення, які давно вже не відповідають дійсності. Добре. Також разом з каналом Біо ми розіграємо серед вас хендмейд блокнотик. Умови розіграшу простіші за амебу. Вау! Залиште під цим відео коментар про те, чи було вам корисно отримати порцію такої пір'їної інформації. І чекайте дату розіграшу, яку буде анонсовано в спільноті каналу. Ну ось і все. Щиро дякую автору каналу за запрошення, а спонсорам каналу за підтримку. Любіть природу, турбуйтеся про крилатих і ні в якому разі не називайте крука вороном. До зустрічі! У польотах птаки... У польотах птаки ви... Птаки... Ір... Так... У польотах птаки... Іра, які птаки? Які птаки?